Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Колеги, вітаю всіх. Сьогоднішній брифінг хочу розпочати з доброї новини. За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув і не був поранений. Водночас російсько-окупаційні війська продовжували вести обстріли позицій Збройних сил України. І при цьому в темну пору доби бойовики відкривали вогонь, в тому числі зі зброї, яка заборонена мінськими домовленостями. Зараз про це детальніше. Луганський напрямок. Близько 5-ї ранку бойовики здійснили обстріл наших позицій поблизу Новолуганського, при цьому застосувавши важкі міномети 120-го калібру і випустивши 11 снарядів. Ввечері ворог двічі обстріляв наші позиції неподалік Луганського, цього разу з мінометів калібром 82 мм. Крім того, упродовж дня незаконні збройні формування продовжували обстріли позицій наших військ в районі населених пунктів Травневе, Лобачеве, Луганське, Новоолександрівка і Станиця Луганська. При цьому ворог застосовував гранатометний вогонь різних типів, стрілецьку зброю. У трьох випадках українським підрозділам доводилося вгамовувати противника прицільним вогнем, знову ж таки з озброєння, яке не заборонено мінськими угодами. Загалом минулої доби на Луганському напрямку противник 11 разів порушив режим перемир'я. На Донецькому напрямку було гарячіше. За добу російсько-окупаційні війська там 6 разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах біля Авдіївки і 4 рази в районі Широкіного, в тому числі з мінометів різних калібрів. Після 2-ї години ночі упродовж години противник обстрілював з мінометів, озброєння бойових машин, піхоти і зенітної установки українські позиції, розташовані біля Старогнатівки. Вранці по захисниках Широкінгова противник відкрив вогонь з танку і протитанкового ракетного комплексу. І крім того, ворог не припиняв обстріл українських позицій біля Гнутового і Богданівки. В цьому випадку важке озброєння не застосовував, обмежився вогнем гранатометів і стрілецької зброї. Зазначу, що щоразу українські військові жорстко зупиняли провокації окупантів вогнем з гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів і штатної піхотної зброї. І також біля 8-ї години ранку ворог вкотре показав світу справжнє обличчя захисників так званого «руського міра», провівши мінометний обстріл селища Водяне. Загалом минулої доби по всій лінії зіткнення противник провів 27 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. У 16 випадках українські війська відповідали ворогу вогнем. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на фоні посилення інтенсивності заходів бойової підготовки так званого 1-го та 2-го армійських корпусів російсько-окупаційних військ, командування активізувало проведення інформаційно-психологічних заходів, спрямованих на формування антиукраїнських настроїв серед населення окупованого Донбасу. Зокрема, через місцеві пропагандистські засоби масової інформації поширюється дезінформація та провокаційні повідомлення про наміри сил антитерористичної операції нібито активізувати найближчим часом бойові дії. Поширення такої інформації спричиняє зростання панічних настроїв серед місцевого населення, що противник використовує для виправдання власних обстрілів позицій сил антитерористичної операції. За минулий тиждень військові сапери в районі проведення АТО очистили від мін 9 кілометрів маршрутів і доріг та майже 8 гектарів місцевості, при цьому знешкодивши близько 500 вибухонебезпечних предметів. Всього ж з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад 175 тисяч мінно-вибухових пристроїв і очистили від вибухонебезпечних предметів понад 1150 кілометрів доріг та 3576 гектарів території у Донецькій і Луганській областях.
В районі проведення антитерористичної операції військовослужбовці групи цивільно-військового співробітництва «Світлодарськ» спільно з офіцерами спільного центру координації контролю питань припинення вогню, а також піротехнічним підрозділом Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Бахмут провели фіксацію наслідків мінометних обстрілів бойовиками мирних кварталів селища Травневе і передали мешканцям рулон плівки для тимчасового полагодження покрівель будинків. Із нагоди Дня Збройних Сил України група цивільного військового співробітництва «Калинова» доставила військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на передовій в районі Нівельського, Піськів і Водяного, а також населеного пункту Опитне, гуманітарну допомогу, яку зібрали школи, волонтерські організації і об'єднання. Тоді захисникам України було передано 60 кілограмів продуктів харчування та 450 квадратних метрів поліетиленової плівки. За інформацією Головного управління зв'язку та інформаційних систем Збройних сил України, процедура закупівлі радіостанцій для потреб Збройних сил проведена із суворим дотриманням вимог чинного законодавства. Закупівлі передували дослідницькі порівняльні випробовування радіостанцій декількох виробників, проведені фахівцями Збройних сил України, з урахуванням досвіду участі українських військ в антитерористичній операції. За результатами цих випробувань радіостанціями, які найкраще відповідають вимогам Збройних сил України та адаптовані до вітчизняної системи зв'язку, були визнані радіостанції виробництва компанії «Aselsan». Відповідно до усталеної практики, адаптація кріплення зазначеного обладнання для встановлення на зразки озброєння і військової техніки Збройних сил України проводиться із залученням державних та приватних підприємств без витрат додаткових коштів. Шановні друзі, поки що це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення? Колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, дякуємо, на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу, на все добре.